Что, уже ебашим? Нет, блядь, дивимось. Я фасольку ем. Смачного. Дякую, вже не їм. Буває. Вже наївся. Да, у мене немає часу хілити, да? Коли він страдає. Рутиц. А, оці рути треба. О, давай, збиваємо, збиваємо. А я такий, хуяк? Збиваємо рути всі. От, оце грибочки, їх треба сокати. Де, блять, вони? Я їх не бачу. Я танку. А, понял, понял. Це міжтанкова історія, да? Так. Понял? Так, треба спелити хат. Ого, красиво. Добре, бота. На 7-8. Да. Всі, всі зближаємося. Як це мило. Це нормально? Да? Чучок, ти можеш поміняти форму і тебе випусти з рути. Винеси, пожалуйста, це в радіспеку. Зайди от гриб, бо мені зараз шот не просто. Що? У гриби не зайдеш. Потерпи, чучок, почеши, почеши, щоб не залив. Ну ти ще раз акуратно, хорошо? Ти зі сходка собираємо пір'я. Що-що-що? Петушини перья собираем. Петушины? Заходишь и нажимаешь маунта. И полетело. И все, и собирайте зеленые сферы, как будете летить. Капец. Ебать копать, ничего себе, еще и дыхать не нужно. Собирайте зеленые сферы, тупо их треба как найбільше назбирати. 5, это какой сложный босс, я аутист. Там всего 10. А чого вони червоні, типу, згоріли чи їх забрали? Ні-ні, червоні... Червоні не залітайте. Ні, ну очевидно. Червоні це дуже плохо. Червоні дамажать. Ну якщо він приземлиться, типа, то хто буде там ззаді заткувати, то, то того теж буде дамажити. Так, друга фаза. Не ясно, що кути. Ще треба поламати якусь. А то зараз вайп буде. Продамажити типу просто, чи що? Вона? Да-да-да, я воно зробив. Ага. Руслан, привіт. Дякую за побажання, гарного перегляду. Руслан то Віті розового собака звати. О, блядь, що ти говориш? Та я типа просто згадав, що звідки мені Рути. Руслан, нічого мені смішно з Руслана. Руслан не в обіду, брат, ти мені... Я не хотів обідати твоє ім'я, якщо що. Гербочки заробити на танку. Вона впала і ударилась. Це забери той. От. Виносьте, виносьте. Один є спелем, ще дізпелем. Зараз треба подавити. Подавити, подавити, подавити. Все, що ви бачите. Подавити. Гриби, гриби. Гриби давіть. Ми типа гриби. Так, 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 обережно. Душиш. Ууу, боляче, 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 боляче. Я брай. Готуйся гриби давити. Старайтесь виносити подальше оці от кола. Я здіспелю себе. Я сучка здіспелю. Знову давим, давим, давимо, давимо, дун-дун-дун, грибоєд. Куман, куман, не пам'ятай. Ні-ні, я прожовся, окей. Переход, так, переход, так. Захилиться треба. Ти, сука, намаханий. Треба одного дореснути. А тут його треба до якоїсь певної фігні вбити, так? Да? Бо... Да-да-да, щось... по процентах, по процентах. Так. Він переводиться по процентах. Тобто, як ви так встигаєте швидко все збирати? Я швидкості не встигаю набрати. Та я теж, блін. У мене ще на кулдауні, бляха, ще... А можна не долетіти і впасти випадково? Можна. Сука! А куди треба летіти? Там, де всі, по мапі там, дивись. Там, я зараз відійду, бля. Щит?
Я не можу долетіти, їбти твою наліво. А ти виставляв скіл на дракона, типу, щоб додати ячейки? Так, виставляв. Зараз, бляха, буду тут кружити. Ну все, бляха, я мінус. На мені марка, я дисплелив. Не диспельте мене, будь ласка, я сам буду. Їбаний дракончик. Треба тобі докачати його. Та ні, це я просто не високо піднявся, треба було вище. Не діля. Тим паче, коли ти ззаду летиш, там вже все одно нічого не збираєш. А, мій труп. Мій труп. А, ні, мій труп не тут, да? Чи тут? Ні, не тут. Тут, тут. Тут? Я не бачу. Ти ж бачиш, на тебе бачу. Ага. Ні, мені написано, що це типу сичок. Ну ладно, слава богу. Круто, скоро. Гриби, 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 гриби. Поднялась лаза в клубе. И мы растем. Поднимаем уровень. Че ты? Це овсянка тебе так тащит? Не, просто с работы пришел. Счастливый. Ага. Чё, дівчина приїхала. А, в це я вірю. Що, в нього що дівчина ще це? Приїхала? Ні, я ж знаю, що вчора приїхала. Хто це говорить? Це скільки говорить? Ні. Бо кого я чую? Ай-яй. А хто мене здіспелив? Не знаю. Та я тебе здіспелив. Не здіспелив мене. У мене не написано там нік, я що буду читати? У мене немає часу, правильно. Користуйся його зброєю. Гриби. Танк забирає грибок. Спальте маунта. Ой-ой-ой. Нормально. Так, тобі треба, щоб ти бачив, бо того, що я був занадто близько до рейду, і ти мене здіспелив, і це, коротше, погано. Добре, я діспелю другого когось. Добре, дякую. Я від'їхав. Не-не-не, Вокера я должен захилить на фул. Давай, ви можете давай. Стоять в цьому центрі. Коли спавнюється ця херня, стойте в центрі її. Яка тільки що була. І тоді вас не задамажать. Просто, ну, можете стояти там в топу. Збийте коні. Збийте, да. Давайте. Блін, я впав. Бля, корні мене тут дебило побили. Ну. Про... Бля, ну короче, нічого не буду казати. Тарікс, давай, Тарікс, потій, 2%. Я... Ну буду давай! Потім. Ну. Криво. Ну давай. Бля, другого боса просто на соплях. Капець.